Прийшов час поговорити про те, про що не говорять більшість. Про допомогу, про підтримку, про те, чого ми боїмося. Я не говорю про сервіси, про супроводи, про те, що можна купити. Я говорю про те, що ми інколи боїмось попросити про допомогу, і це настільки затримує наш шлях. Скільки разів я опікався об такі ситуації, коли просто в банальних речах я не просив допомогу, а варто би було попросити. Вона могла бути навіть безкоштовною, ця допомога, ця підтримка. Але зараз я, ковиряючись всередині, виковирюючи все ось це назовні, бачу, що це завдяки моєму его. Ви скажете, ну, Ростику, як завдяки? Це через его, а я скажу завдяки его, тому що на даному етапі я розумію, що егоїзм побороти, подолати, бути альтруїстом і тому подібними речами займатися не вийде. Та? Ось. Ми, коли свідомо розуміємо, що егоїзм був вищий за наші якісь там бачення, можливості його послабити, ми можемо щось зробити, проаналізувати. Тобто, в будь-якому випадку егоїстичність буде в нас проявлятися. Ну, допустимо, ті люди, які займаються там альтруїзмом, тобто все роблять для людей, виключають якісь бачення для себе, тобто вони б могли взагалі не митися, та, не доглядати за собою, а, наприклад, мити і доглядати інших людей. В Бога ж забезпечено так, от, по планах, по тому, що ми бачимо з різних релігій, слава Богу, що Він дав нам можливість бути автономними. Я розумію, що зараз, побачивши те, що було раніше, воно мені викидається ззовні. Тобто, я можу побачити зараз цілу картину, пройшовши минулий шлях. Але я не можу змінити це минуле, яке було. Хоча в майбутньому я можу використати це як досвід. Я можу використати це як колосальний досвід в моєму житті. Тобто, що я зможу зробити? Та? Я боявся реально попросити людей про допомогу в банальних речах. От уявіть собі, я йду по вулиці. Я йду по вулиці, іспанській, наприклад, галісійській вулиці, яких я не знаю. Я такий, думаю, ах, я сам розберусь, в мене є Google, я націлений на все. Самостійно буду дивитися. Якби запитую Google, та, але все рівно там присутня доля мого внутрішнього егоїзму. Тому що є люди довкола, які розбираються тут в кожному повороті, вони знають кожного сусіда, і я би міг їх запитатись. Звісно, бар'єри мовні і тому подібне, це лише відмазки, тому що можна все перевести. Скажу так, що були моменти, коли я справді навіть в таких банальних речах не проявляв своє бажання підтримки зі сторони. Тому що мій він сказав, я все сам. І знаєте, я дуже чітко бачу людей в трейдингу, особливо коли я займався трейдингом раніше більш так плідно, чи як це буде правильно сказати. Я бачив, що люди йдуть в трейдинг заради того, щоб уникнути якихось додаткових можливостей попросити когось про щось. Тобто, або давати якісь, наприклад, зворотні контакти з людьми. Переважно тобі йдуть люди, які закриті, які не хочуть контактувати, не хочуть спілкуватися з іншими людьми. І тут я зрозумів, вау, а що я роблю з трейдингом? А що я там шукаю? Гроші. Ну, знаєте, гроші, які там зароблялись, не відчували, що ти їх заробив. Гроші, які ти втрачав, відчували, що ти їх втрачаєш. Я йшов в трейдинг, щоб не спілкуватися з великою кількістю людей. Я йшов в трейдинг, щоб при можливості не запитувати нікого про щось. Тому що якщо щось, я йду з ринком. Один на один, якби я ринку прошу зробити мені дохід. Якщо я буду навчатись в Ютубі, не спілкуючись з тими людьми. Вони не будуть навіть знати, що я роблю цей перегляд їхнього відео. Отаку підтримку я хотів. Але насправді вона лише приносила мені внутрішній, який, знаєте, такий соціальний спад. Тому що ми з вами, коли падаємо, ми падаємо в більшості випадків, тому що ми соціально не потрібні. Ну, наприклад, зараз зі мною не спілкується велика кількість людей, які спілкували зі мною раніше. По різних причинах. По різних причинах. Комусь я зараз не імпоную, для когось я, наприклад, не є ідеальною людиною, яку можна, з якою можна спілкуватися і рухатись. Для когось я, наприклад, взагалі не приношу ніякого задоволення спілкування, тому що я говорю прямо в лице все, так? Тобто люди по-різному від мене відштовхуються. Хоча в дитинстві, в якісь підліткові часи, коли в мене не було бажання якогось закриватись, тобто було вільне спілкування, відкритість, були моменти, коли мене
якби піднімало це, та я спілкуюсь з багатьма людьми, у мене є телефонна книжка, куди я можу зателефонувати багатьом друзям, попросити про допомогу, запитати про домашні завдання, навпаки, нагадати про себе, запитати, як в них справи. Тобто повід домашнього завдання мені приносив з ними спілкування, і я відчував задоволення. От давайте повернусь до початку. Банально попросити людину про щось. Банальне проханнячко, маленьке, та? Запитання, написати, поконтактувати, поспілкуватися, ми втрачаємо цей стержень. Мені багато людей пишуть і кажуть, що я не люблю відповідати на запитання. Тобто, ну, я кажу зразу, дивіться, запитання дуже глобальне, ви даєте його не чітко. Я б на вашому місці краще ознайомився з тим-то, з тим-то. У мене є такий пост, таке відео. Це я хочу максимально якісно людині допомогти. Да? Бувають люди, які пишуть і просто в наглу там починають просто надоїдати запитаннями. Да? Не будьте такими, як то кажуть, шароїдами. Будьте людьми, які запитають щось, подивіться, поспілкуйтесь з людиною, покомунікуйте з нею, скажіть їй те, що вам подобається в цій людині. Не видумуйте, а поспілкуйтеся і скажіть те, що вам подобається реально. Наприклад, мені подобається вас, що ви дивитесь це відео вже стільки часу. І ви реально круті, я вам за це дякую. І в подальшому я би вас запитав також, що б можна було покращити в моїх відео, що вам бракує, та що би хотілося більше, напишіть мені, будь ласка, в коментар. Це буде своєрідний такий контакт, там він онлайн, там він непростий, але мені треба доводити цей бар'єр, який я собі збудував. Я не контактую з великою кількістю людей, тому що я стаю закритим. Я не можу попросити людей ні про що. А це мої проблеми. Стою я зараз тут, біля мене океан, ззаді гори. Слава Богу за цю красу, але я спілкуюся з ким? Я спілкуюся з вами. Можливо, ми це робимо через онлайн, але якщо ви поставите лайк, напишете коментар, я буду вже бачити вашу соціальну активність, я буду вже бачити ваш фідбек. І ми так зможемо комунікувати з вами. Закритість, вона не приносить нам радість. Закритість виходить так, що ми процвітаємо в егоїзмі. А егоїзм, на жаль, мені перешкоджає. Я не знаю, як вам. Я сподіваюся, що це відео вам підняло трішки настрій, бо запитання, які до мене приходять, вони приходять в великій кількості по фітнесу, так? Я бачу, що є люди, які бояться щось запитатись, є люди, які дуже багато дають запитань. І дві крайності. А є люди, які задають запитання, ще зроблять якийсь гарний комплімент. І це круто, знаєте, головне, щоб це не було фальшиво. Я сподіваюся, ви вловили фішку цього відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, комунікуйте, пишіть коментарі, діліться з близькими, рідними людьми, яких ви вважаєте, от підтримує це відео, та? Бо так багато зараз закритості в нашому світі. Давайте рухатись разом, давайте рухатись до вашої цілі. Слава Богу за все, гарного вам дня. Па-па!